Члени виконавчого комітету виявилися більш відповідальними, ніж депутати міської ради. Хоча з невеликим запізненням, та все ж на чергове засідання зібрались. Головував заступник міського голови Павло Кондратенко. Також знайшли юридичне обґрунтування для участі у засіданні виконкому для ще одного заступника Павла Іщенка. Він затверджений, тому що є рішення від 23.10.19 року, коли призначали Іщенка на службу і на посаду заступника міського голови з питань діяльності, його затвердили у складі. Я почитав, я вивчив з юридичної сторони, взяв закон. Дивіться, я взяв закон України і взяв цей лист, і все-таки убедився в тому, що депутати праві. Депутати написали у складі виконавчого комітету міської ради затвердили. Порядок денний засідання містив 13 проєктів рішення. Одноголосно члени виконкому затвердили питання надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста. Також погодили місце розташування двох тимчасових споруд. Звернулася благодійна організація «Коло друзів», яка займається питаннями людей з інвалідністю. Вони хочуть яким чином допомогти? Вони хочуть розмістити дві тимчасові споруди за кінотеатром на вулиці Вячеслава Чорновола з метою використання, як мета використання їх? До скверу. За скверу, за скверу. Значить, в одному споруду використовувати як виставочний зал для демонстрації приладів, необхідних для людей з інвалідністю, а в іншому, значить, проводить дрібний побутовий ремонт цих самих засобів, які буде робити людина з інвалідністю, інвалід-колясочник. Також в робочому порядку затвердили члени виконкому питання про квартирний облік та утворили робочу групу по боротьбі з незаконним рибальством. Проголосували за організацію торгівлі з реалізації насіння та садового матеріалу. Сімічирина при вході в центральний ринок. Друге місце – це перехрестя вулиці Шевченка і типографному проулку. І третє місце – напроти магазину «Стріблянка». Вкотре намагалися обговорити на засіданні виконавчого комітету і проект рішення щодо встановлення індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для КП «Водгео» та рішення щодо встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для цього ж підприємства. В результаті вирішили, що це зараз не на часі. Я хотів би донести до вашого відома позицію міського голови, оскільки він не зміг особисто з'явитися, сьогодні у нього відрядження в Черкасах. Він просив би таки, все-таки це питання, воно не на часі. Ну, чому не на часі? Ми підвищуємо тариф для того, щоб врятувати підприємство наше «Водгео», оскільки дійсно у нього занижений тариф по електропостачанню. Ми це все розуміємо. Однак, для того, щоб з'ясувати, чи дійсно ми отримуємо економічний ефект від підвищення тарифу, ми зараз не будемо об'єктивними, оскільки постанова Кабінету міністрів дозволила людям не платити взагалі. І ми що підвищимо цей тариф? То взагалі не платити не буде. Ми не отримаємо абсолютно ні економічного ефекту, ні навіть ми не зможемо підрахувати, що ж ми отримали після підвищення тарифу. Комісія зараз працює. Комісія працює. Ну, так поки комісія це не працює, якісь рішення, дивіться. І зараз карантин, коштів людей немає, які підвищують. Тобто ви розумієте, так, що ми не отримаємо ніякого результату. Тільки будь-який тариф на момент закону. Ми цим викличемо тільки обурення народу, який зараз під час карантину скаже нам, що ми взяли підвищений тариф. На даний момент дуже багато людей не працюють. Пішли за свої рахунки, пішли в відпустки, пішли в те, і грошей в них, повірте, не додалося. На часі, дійсно, це питання підйому ціни не потрібно ні людям, ні нам. Ми повинні людям допомагати, а не піднімати ще ціну. Так що я також за те, щоб ми повинні голосувати, ну я за те, щоб ми не підтримали це питання. Вже в закритому режимі члени виконкому прийняли рішення підготовлені службою у справах дітей щодо надання статусу дитині, позбавленої батьківського піклування.